Вибори без вибору в Росії закінчились. Підсумок нікого не здивував. Їх намагалися зірвати різними способами. Протягом часу підготовки та проведення голосування відбувались різноманітні акції варті уваги. Характер їх різнився – від тихого протесту до грубої сили. Найлегшим способом уникнути голосування на цих президентських виборах в Росії було пошкодження бюлетенів. В цьому люди проявляли багато фантазії. Найбільшу популярність в російських регіонах мала національна визвольна символіка. Але це б не завадило виборчим комісіям зарахувати такі бюлетені на користь головного кандидата. Інша категорія російських громадян виявилася трохи сміливішою і разом зі своїм голосом приносили на виборчі дільниці коктейлі Молотова та запальні суміші. За останніми розрахунками, такі гарячі акції невдоволення відбувались більш ніж в 16 регіонах РФ. Ось коктейль Молотова летить у виборчу дільницю в Санкт-Петербурзі. Жінка явно без досвіду. В неї довго не виходило здійснити задумане. У Свердловській області чоловік кинув пляшку із запальною сумішю прямо всередині дільниці. Там почалася пожежа. У Москві на дільниці в районі Мар'їно літня жінка підпалила виборчу урну. Ще одна, 83-літня пенсіонерка Раїса Ха в Метищах підпалила кабінку для голосування. На відео камер спостереження видно, що вона облила завісу рідиною і підпалила. Не дуже пощастило з протестом бабці в Пермі. Вона пронесла на виборчу дільницю велику петарду і підірвала її в туалеті. Їй відірвало руку. Іншим способом нашкодити процесу голосування було використання фарбувальних речовин. В Москві на виборчій дільниці на Алтуфівському шосе молода жінка залила в урну з бюлетенями зеленку. При цьому дійстві вона використовувала проукраїнські лозунги. А очевидці кажуть, що весь цей час вона розмовляла з кимось телефоном. Схожий випадок стався в місті Борисоглібськ Воронезької області. Там жінка прийшла на дільницю в південно-східному мікрорайоні та під час голосування також вилила зеленку в урну з бюлетенями. Але якщо відкинути ейфорію від наявності у цих громадянських диверсантів свідомості, то стає зрозумілим, що там не все так просто, як здається. Всі ці випадки зафіксовано на камери спостереження, всіх винуватців затримано на місці. Проти всіх них порушили справу за 141 статтею Кримінального кодексу РФ – перешкоджання здійсненню виборчих прав або роботі виборчих комісій. Їм загрожує термін від 3 до 5 років. Всі вони намагалися записати на відео те, що здійснили. За інформацією з російських медіа, всі ці люди стали жертвами телефонних шахраїв. Окрім цього, російська пропаганда просуває ще й теорію, що таким чином западні спецслужби намагаються зірвати вибори. Російський рух опору та партизанські осередки називають ці випадки безглуздими, якщо потім виконавці не збираються тікати геть з Росії. Не підтримали вони і акцію «Полудень проти Путіна». Юлія Навальна закликала опозиціонерів в пам'ять про свого чоловіка, вбитого Путіним, прийти на виборчі дільниці о 12-й годині, тим самим створивши колапс для виборчої системи. Партизани назвали все це рожевим інфантилізмом. Замість цього, на їх думку, було більш ефективним підтримати тих, хто обрав грубу силу в антипутінській боротьбі. На тимчасово окупованих територіях України сили руху опору та партизани також проводили акції з перешкоджання фейковим виборам. Так, на центральній площі Скадовська пролунав вибух поруч із виборчою дільницею. В цей час там йшло патрулювання. Внаслідок цієї диверсії п'ятеро окупантів відправилися до шпиталю. Від вибухового привітання постраждала і виборча дільниця в Бердянську. Саморобний вибуховий пристрій спрацював у гімназії номер 2 по вулиці Волонтерів. Від вибуху зруйнована стіна будівлі. Окупанти кажуть, що ніхто не постраждав і що це всього лише акт залякування. Згодом бердянці чули ще один вибух. Цього разу було гучно на виборчій дільниці у ліцеї по вулиці Чехова, 65. На території Луганської області також не все проходило гладко. А за інформацією від соратника голови Нікопольської районної військової адміністрації, вибухи пролунали на виборчих дільницях Запорізької області, у Кам'янці, Водяному, Енергодарі та селищі Благовіщенка. Але завершення голосування не означає зупинку полювання на його організаторів.
український рух опору натякає – кінець виборів – це тільки початок.